Отже, друзі, всім ще раз добрий вечір. Триває прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це правильний вибір. І в цій частині нашої програми до нас доєдналися Василь Стрілка, керівник експертної групи з трансплантології Міністерства охорони здоров'я, Оксана Дмитрієва, народна депутатка, голова підкомітету з розвитку трансплантології, та Юрій Андрієв, голова громадської організації «Національний рух за трансплантацію». І також у нас за декілька хвилин буде пряме включення з Аліною Панченко. Це дружина українця, якому зробили пересадку печінки у Білорусі. І зараз вони з чоловіком не можуть повернутися додому. Будемо шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Да, безперечно, цю тему ми будемо обговорювати. Але давайте завершимо попередню. Не так багато часу у нас залишається політичну частину, так, нашої програми. Будь ласка, пані Івана, завершити. Спробую дуже коротко. Дивіться, держава повинна ухвалювати ціннісне рішення навіть в економіці. Я дуже добре пам'ятаю той час, коли ми наших колег, скажімо, там у Франції, у Австрії переконували, що незважаючи на те, що їхні фермери втрачають якусь частину прибутку через їхні санкції проти Російської Федерації або контрсанкції Російської Федерації, вони зобов'язані йти на ці санкції, щоб допомогти Україні і щоб допомогти собі насамперед. Це те, чому ми маємо діяти жорстко по відношенню до Білорусі, навіть якщо ми десь постраждаємо. Це одне. Друге, оцей епізод про електроенергію, про закупівлю електроенергії з Білорусі. Це неприпустимо. Це ця влада відкрила імпорт електроенергії з Білорусі, всупереч тому, що ми цього не робили на 19-й рік, це було заборонено. А це ця влада тепер, після нашого рішення, значить, наполягання і зміни законодавства у Верховній Раді, тепер НКРЕКП через там 5 місяців після ухвалення відповідного рішення ВРУ змінило, ввело обмеження на сміхотворні до 1 жовтня. Що це означає? Білорусь завжди була енергодефіцитною країною. Вона почала постачати електроенергію тільки після того, як Російська Федерація російськими грошима, російськими технологіями, російськими вливаннями побудувала там атомну електростанцію, і ми зробили можливість, ми дали можливість вийти цій атомній електростанції на повну потужність, бо ми почали купувати замість того, щоб покладатися на свою атомну енергетику. Тому я абсолютно вітаю це рішення НКРЕ, і я хочу, щоб воно було до того моменту, не до 1 жовтня, а поки в Білорусі нарешті не стане демократичний режим. І поки білоруське суспільство не буде захищене від цього диктатора Лукашенка. Зрозуміло, да. Пане Скор. Сначала мы гробили свою энергетику атомную всеми силами, обесточили ее, а теперь мы возмущаемся. Это теперешний новый учильник. Мы к этому тоже руку, к сожалению. Это первое. Второе, я вам скажу, убедить фермеров своей страны отказаться от прибыли ради интересов государства мира. А именно так в Европе воспринимают Украину. Это вообще фантастика, ну вот честно. Пане Скорик, в завершение этого блока и пойдем дальше. Я вважаю, что Украина має виходити зі своїх прагматичних державницьких інтересів. Я вважаю, що Україна має їх захищати. Я вважаю, що виходячи з цих позицій, ми маємо з повагою відноситися до легітимної влади Республіки Білорусь. Я вважаю, що ми маємо бути вдячним пану Лукашенку за багато речей, про які я сказав. Стосовно економіки, я ще раз підкреслюю і наголошую, що Білорусь є нашим великим торгівельним партнером. І від цих уявних, начебто, якихось політичних кроків, я не розумію, на що ці кроки спрямовані, чому ми маємо втручатися у внутрішні справи Білорусі, втрачаючи колосальні кошти для української економіки, втрачаючи надходження для бюджету, втрачаючи робочі місця конкретних українських громадян. Мені це абсолютно не зрозуміло. Я виходжу з того, і я вважаю, що це абсолютно правильна патріотична державницька позиція, коли державні інтереси співпадають з інтересами громадян, співпадають з економічними інтересами держави, а не будуються якісь уявні химери про те, що у нас є якісь політичні інтереси, які відмінні від наших економічних інтересів. Білорусь сьогодні де-факто є повзуче аншлюсована Російською Федерацією. Білорусь є незалежною державою, і ми маємо її поважати. Таку ж загрозу, ми маємо, як і Російська Федерація, для того, щоб вона не несла таку загрозу. Маєте поважати
іншу країну і не маєте говорити на одному з національних каналів речей, які ображають гідність іншої держави. Ні, можливо, громадянка Білорусі скаже декілька слів просто. Я хочу сказати, що я висловлю абсолютну солідарність з кожним громадянином Білорусі, але не з режимом Лукашенка. А, да. Ви знаєте, режим Лукашенка – це діюча путать. Легітимна влада, з якою ви маєте мати спори. Прошуємо. Да, я маю право говорити, у мене білоруський паспорт, і мене поки що його не лишили. Так вот, давайте мы не будем путать Лукашенко со своей БССР и Белоруссией. И белорусское общество, и Беларусь. И смотрите, какая история. Для того, чтобы понимать, политики очень красиво периодически говорят, даже такие, как вы. И для того, чтобы люди их понимали как есть, а не как им пытаются задурить голову. У нас есть такой вот, я известный переводчик с эльфийского. Для обычных людей, которые в этом не понимают. Так вот, для того, чтобы понимать все это, достаточно схлопывать всю вот эту вот, да, катавасию разную, да, одного дома, одной подъезда, одной квартиры, одной семьи, да, и просто ее вот так вот потом увеличивать, да, на вот эти вот все уже страны, политиков и так далее. То, о чем вы говорите, это когда моя хата с краю, но ваша хата следующая, понимаете, в чем дело? Потому что мы с вами, как соседи, я 7 роки, мы живем... Я тиском, находишься Подожди, в оппозиции, я, вы говорили, я вас не перебивала. Так и вот, никуда не тикав зі своєї держави. Смотрите, на завершення. Я очень быстро. Вот мы в одном доме, да, мы соседи. Да? Причем соседи мы в коммунальной квартире. У нас холодильник общий, да, у нас санузел общий. Да? То есть пока один гадит, как бы второй в очереди ждет. И если кто-то завелся, кто ворует, то его могут не поймать, но холодильник открываешь, все украдено до нас. И вот эта подковерная политика, которая идет, адептами чего вот вы все являетесь в ОПЗЖ, кто-то в «Слуге народа», кто-то еще где-то, я не знаю, еще в каких-то партиях, да, сколько у вас тут. Я не критикую политику Украины, это во всех странах так. И пока из-под ковра не выйдет нормальное умение вести политический диалог, разговаривать, не врать, не крутить вот так вот фейковые цифры, которыми вы располагаете. Это не фейковые цифры, это статистика. Понятия, так, не сейчас вы обидели слова. Наш Госкомстат. Вот как комитет статистики. Вы уничтожаете в своей стране социальное государство, как уничтожили его в Украине ваши коллеги. Так. Адепты социального государства уничтожают его сами, как вы не понимаете. В 21 веке мы уходим от корпораций, мы переходим к экономике person to person. Задача государства Татьяна, тут это обеспечить безопасность, справедливость. На особистості точно проходити не будемо. Все, і дальше я вас прошу. Шановні гості, я дуже сподіваюся, що у нашої держави все ж таки є стратегія. Наша держава розуміє, що буде за кожним кроком, який вона ухвалює, і що буде за кожним наказом, який видає держава Україна. Але я хочу перейти до ще однієї дуже важливої теми, тому що ми залежні в деякій мірі в цій темі від Білорусі – це трансплантація. Бо станом на цей рік було майже 500 українців, які чекають на операцію тільки за державний кошт, які вимушені летіти до Мінська і вимушені летіти не просто на операцію, ці люди вимушені літати на спілкування з лікарем, щоб здати аналізи, щоб стати на чергу. Вони мусять витрачати кошти, і для них зараз закрите небо – це дійсно проблема. Ну і, власне, одна з таких громадянок України разом зі своїм чоловіком зараз знаходиться в Білорусі. Це Аліна Панченко. Вона з нами на зв'язку. Аліно, добрий вам вечір. Вітаю, студія. Так, ми знаємо, що відбулася операція у вашого чоловіка. Ви зараз знаходитесь в Мінську, в Білорусі. Розкажіть, будь ласка, як давно пройшла ця операція, як вона минула? Ми сподіваємося, що все гаразд. І подальші плани. Я так розумію, що в зв'язку з закритим небом вилетіти можливості немає. Операція відбулася ще 30 березня. Мій чоловік потрапив до Білорусі в ургентному стані, і мінські лікарі врятували йому життя. Мій чоловік довго був в лікарні, і зараз в нього дуже складний післяопераційний період, і тому ми маємо ще перебувати в Білорусі, адже мінські лікарі постійно слідкують за станом його здоров'я. І наразі ситуація така, що поки що ми тут, а з нами також в Мінську перебувають наші батьки. І вони якраз на цьому тижні збирались повертатись вже додому, в Україну.
І якраз новина про закриття авіасполучення з Україною стала для нас дуже несподіванкою. І, звісно, ми одразу почали моніторити варіанти, як батькам добратися дому. І, зокрема, це був наземний транспорт автобусом або ж літаком пересадкою через Стамбул. В посольстві нам порадили також розглянути варіант через Молдову. Ці варіанти з пересадкою були дорожчими. І врешті-решт, в зв'язку з сьогоднішньою останньою новиною, батьки купили квитки на автобус. Тому батьки вже будуть повертатись додому. А як конкретно ми з чоловіком будемо повертатися додому, якщо чесно, я не знаю. Тому що сьогодні я зв'язувалась з посольством і сказали, вони мені порадили, що для нас найлегший і найбистріший варіант – це автобусом. Звісно, я їм пояснила, що для нас це найскладніший варіант, тому що мій чоловік після такої складної операції, після трансплантації печінки, він фізично не висидить в автобусі 10-12 годин. Да, Аліно, залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку, ми до вас ще будемо звертатися. Продовжимо поки що дискусію в студії. Так, пане Василь, напевно, питання до вас. Що робити людям в такій ситуації? Чи багато таких українців, хто зараз у Білорусі, і що їм робити? Станом на сьогодні знаходиться 26 громадян України, за яких заплачено за державні кошти, знаходяться на лікуванні у клініках Білорусі. Ми не маємо на сьогодні буквально жодної людини немає проблеми, що вона не може виїхати з Білорусі. Всі ці люди, з якими ми зараз спілкуємося, вони знаходяться в клініках або знаходяться біля клінік, тому що вони ще потребують якогось спостереження і знаходяться під спостереженням білоруських лікарів. І в нас є прямий контакт безпосередньо з лікарями. І вчора ми зв'язувалися, була історія в Фейсбуці, коли жінка казала, я не можу виїхати, виникла проблема. Ми зв'язалися з лікарями, вияснили її реальний стан справ, і вона не виїжджає ні сьогодні, ні завтра. Вона ще буде певний час знаходитись. Більше того, коли ми поспілкувались, то по тому конкретному випадку нічого не станеться печінці. Умовно кажучи, якщо була трансплантація печінки, але може бути певний дискомфорт. Це якщо ми говоримо так, в принципі. Тому що ми заплатили 130 тисяч доларів за громадянина для того, що йому було проліковано, він в Білорусі, щоб виконали операцію. І білоруські лікарі, білоруські клініки взяли на себе відповідальність, що вони виписуватимуть в стані, який дозволяє більш-менш нормально жити і пересуватися і так далі. Коли вже виникне часом 26, це не є безмежна кількість. І в кожному індивідуальному випадку на контакті з лікарями ми будемо виясняти і реагувати, якщо буде потрібний медичний супровід, ми будемо забезпечувати потрібний супровід. Але давайте зіткнемося безпосередньо з конкретним випадком. У нас була подібна історія, коли необхідно тестування на ковід, ПЛР-тестування, і кажуть, все, ніхто не поїде на трансплантацію в Білорусь, бо тести ПЛР. Ми вивісили на сайті оголошення, ось вам контактний номер, телефонуйте. І була історія, коли Віктор Кирилович Лешко, тоді головний санітарний лікар, в 3-й годині ночі відкривали київський центр, лабораторний центр для того, щоб зробити тестування, тому що людина летіла літаком. Але більшість людей пересували все одно наземним транспортом. Про питання в трансплантації яке? Що ми не знаємо, коли людина буде їхати, тому що не знаємо, коли появиться донор. І коли появляється донор, наприклад, на нирку, є 10-12 годин для того, щоб добратись. І літаки теж не літають за кожним викликом. Ось так раз і полетіли. Якщо виклик десь ввечері, літака немає, люди сідають на будь-який транспорт і добираються. Але ця проблема зараз – це наслідки бездіяльності протягом 30 років, щоб ми не розвивали свою систему трансплантації. Про це можна говорити безкінечно. І ми робимо те, щоб давайте зараз точково так розберемося, що людям. Пані Оксано, скажіть, а що робити не тим, хто зараз у Мінську, а тим, хто зараз у Києві, хто на контакті з лікарями? Я так розумію, що таких людей більше, ніж 26. І яким треба, наприклад, завтра летіти до Мінська? Який стан людини не дозволяє їхати автомобілем? Що їм робити? Так, от саме це я хотіла розповісти, бо у нас є, ми розуміємо, 342 громадянина, які знаходяться у листі очікування і очікують цієї трансплантації. І ці люди, це саме головна зараз проблема, бо вони мають кожні 3 місяці їхати до Білорусі і здавати аналізи на кросматч кожні 3 місяці. Ви розумієте? А ці люди приковані до гемодіалізу через день. І ось це головна проблема. Бо до мене сьогодні звернувся чоловік, він каже, я живу у Дніпрі, ви розумієте, скільки часу мені потрібно витратити на цю дорогу?
І у мене сьогодні була пропозиція, одразу, як тільки я дізналася, що закрите авіасполучення, написали листи і до МОЗу, і до МЗС, і до Кабміну, що треба вирішувати це питання. І сьогодні в мене було таке рішення зв'язатися, ми спілкуємося з лікарями з Білорусі, і дуже їм вдячна за те, що вони лікують наших пацієнтів, бо ми ще не можемо покрити цю потребу в трансплантації. І може запропонувати їм, що, наприклад, пацієнт їде наземним транспортом, так, здає там цей тест, і пройти хоча б там один день, один раз цей гемодіаліз, бо він не зможе без нього, звичайно. Він не може його пропустити. Тобто це вже буде на спілкуванні лікар з лікарем. Це на таких домовленостях, якось треба домовитись. Це моє таке було припущення, що так ми можемо зробити. Далі ми вчора почули, що міністр Кулеба сказав, що є реанімобіль. Бо зараз у нас є пацієнти, які дійсно звертаються. Вчора розмовляла з дівчинкою Юлією, сьогодні день народження, 33 роки, вона очікує на трансплантацію легень. Ми ще поки не можемо її зробити. Тобто ми робимо вже величезні кроки і навчання лікарів, яку, і обладнання, і все. Якщо брати цю кількість, так, кого ми з державним коштом лікуємо, там 342 пацієнти, так? Так, 342. Яку кількість операцій можемо зробити ми в Україні на заміну, можливо? Який відсоток? Ну, хоча б дивіться, половину, всі ці 30%. Пацієнти, 342, вже проплачені за кошти держави. Тобто повертати їх сюди, вони там з 16-го року знаходяться на очікуванні в черзі. Розумієте, це кількість людей, і вони можуть завтра там вже отримати цю трансплантацію нирки або печінки. Повертати кошти ми вже теж не можемо, бо, але якщо пацієнт відмовився, то ми відправляємо туди пацієнта, який може за ці кошти теж пролікуватися. Ми на сьогодні, ми вже зробили за ці... Сьогодні в нас же травень, за ці півроки майже ми зробили більше трансплантацій, за півроки, більше, ніж за минулий рік. І так ми нарощуємо ці темпи, але ми не можемо перекрити поки що цю потребу, яка в нас звичайно. Є. Тому що велика вдяка білорусам, що нам допомагають. До цього ще повернемось, зокрема, так, і до статистики, так, і до спроможності української медичної системи. Я, якщо дозволиш, Катя, запитаю у Аліни, тому що ми говоримо про державне фінансування тих людей, які зараз перебувають, так, в Білорусі. Розкажіть, будь ласка, Аліно, свою історію. Ви за власний кошт робили цю операцію, вам допомогла держава. Якось це все відбулось? Тобто за програмою це було? Можете, будь ласка, розповісти? Питання, як вони потрапили до Білорусі, літаком чи автобусом? Бо критичний стан був, і літаком перепади. Так. Так, ми потрапили критично швидко до Мінська літаком. І я хочу сказати, що в цьому випадку те, що ми дуже швидко, за годину ми вже були в Мінську, це, знаєте, зіграло дуже важливу роль, тому що ми не гаяли жодної секунди. І повністю всю операцію ми оплачували власним коштом. Дякую всім небайдужим людям, які допомагали, які збирали для нас кошти. Ми не через програму МОЗ. І чоловік, повторюсь, в ургентному стані потрапив до Мінська. І коли вже його поклали до лікарні, мінські лікарі почали невідкладно його лікувати, і він був перший в черзі на трансплантацію печінки. Після сама операція була дуже складна, унікальна, тому що в нього, мого чоловіка, не було портальної вени. Такі операції в Україні. Пані Аліно, ми почули вас, ну, просто так, трошки їх... обмежені в так. часі. У мене питання до пана Юрія. Скажіть, будь ласка, чи багато у нас таких людей, які не державним коштом, які не по програмі державній, стоять на черзі на трансплантацію Білорусь? І скільки людей постраждали зараз саме через закрите небо? Знаєте, за цей час на темі наших українців в Білорусі вже попіарились всі, хто тільки міг, і політики, і чиновники. І це мені нагадує нещодавну ситуацію, яка була, дзеркальна ситуація, яка була з Індією, коли наші пацієнти там застрягли, змінилось законодавство, і міністерство свого часу ніяк не реагувало навіть пане на посольство. Пане Юрію, вимушені перерватися на коротку рекламу, але почнемо з вас і почнемо з цієї проблеми. Дякую.